Це перехрестя вулиць Михайла Грушевського та Героїв АТО. Поруч ремонтують аварійну ділянку каналізаційного колектора. Колектор зараз знаходиться на глибині 4,5 метра. Відбувається заміна колектора, який був закладений в 1964 році, вичерпав свій термін експлуатації і почав валитися. Проводимо заміну інтервала від вулиці Грушевського по вулиці Героїв АТО в бік будинку номер 69. Буде замінений інтервал 53 метри. На цьому відео старий колектор. Його пошкодила корозія, каже майстер дільниці ремонту Олексій Сокоренко. Провал на залізобетонному колекторі стався 1,5 тижні тому, говорить Олексій Сокоренко. Водопостачання на всі будинки, які підключені до даного колектору, не постраждали, відключення не відбулося в зв'язку з тим, що поставили тимчасову перекачку. Риється траншея, ламається стара лінія, яка наразі заглушена, і прокладається нова труба. Труба поліетилену діаметром 600 мм, яка служитиме понад 100 років. Директор Полтава-водоканалу Василь Воротинцев каже, колектор планують відремонтувати за 3 тижні. Нагадаємо, ремонт колектора по вулиці Героїв АТО почався у серпні минулого року. Нині відремонтовано 1600 метрів каналізаційної мережі. Ольга Гриненко, Станіслав Шиян, телеканал «Центральний».